Горобина, шипшина, кленове листя, туя та квіти. Сукню ліцеїстки Яни оздоблено різноманітними дарами осені. Сьогодні дівчина бере участь в конкурсі осінніх костюмів. Вона намагалася прикрасити своє вбрання виключно природніми матеріалами. Каже, це виявилося не так просто. Мала зробити одна кравчиня, але в неї не вийшло. І за два дні ми його зробили. Тобто за цілу ніч нам його пошили. Вчора ми його доклеювали горобину, а сьогодні відпустили нас з 3 років, і ми доклеювали все інше. Разом з Яною за призові місця змагаються ще 20 хлопців та дівчат. Одні зосередилися на осінніх барвах вбрання, інші на якомога яскравішому оздобленні суконь. Втім, конкурс костюмів – це лише частина осіннього балу. Другий етап – це буде танцювальний, коли учні 10-11 класів будуть продемонструвати нам свої таланти у певному виді танці. Для них будуть запропоновані такі види танців, як танго, український народний танець, циганський танець, іспанський танець. Осінній бал став не стільки змаганням, скільки яскравим шоу, пояснюють організатори. Головне у ньому не перемога, а участь. Адже мир та дружба – основні цінності українців, вважає керівник ліцею. Я би хотіла, щоб ми сьогодні, будучи на цьому святі, проводжаючи практично сьогодні теплу осінь в гості до зими, попросити її, щоб вона нам залишила трішки того тепла, бо нашого душевного, нашого духовного тепла вистачить всій Україні. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».